зорі та задягаються в зелень ліси та діброви. І саме з весною нашу оселю найголовніше свято християн – Пасха або Великдень. Це величне свято світлого воскресіння Христа, який приніс себе в жертву за гріхи людей та спокутував їх своїми стражданнями. З утвердженням незалежної України Великдень одним із перших повертає нам те життєстверджуюче джерело, яким живиться народна мудрість.